На сьогоднішній день вже оформлено і проходять підготовку, а деякі вже проходять військову службу. Порядка 2500 військовослужбовців служби за контрактом. Ще порядка 4500 йде процес оформлення документів. Тобто загальна чисельність на сьогоднішній день, я маю на увазі з 1 січня 2016 року, станом на 8 лютого, порядка 6000, які виявили бажання. Із них, із числа оформлених, біля 2000 – це ті, які були призвані через військові комісаріати, в тому числі це і ті військовослужбовці, які вже проходили службу і мають бойовий досвід, які повертаються до лав Збройних сил України, і порядка 600 чоловік, які відібрані вже з військових частин, в тому числі, кажу, із мобілізованих, і з військовослужбовців строкової служби, які виявили бажання перейти на контракт. Причому в основному це військовослужбовці, які на сьогоднішній день проходять службу і були призвані по мобілізації. Яким чином це впливає? Значить, я думаю, що найближчим часом ми проаналізуємо ситуацію по комплектуванню Збройних сил контрактниками по перспективам. От. І, в принципі, впливає безперечно. Чим більше буде військовослужбовців служби за контрактом прийняти на військову службу, тим менша необхідність в кількості особового складу по мобілізації. Ще я знаю, що одне питання хвилює, коли буде йти звільнення мобілізованих військовослужбовців, які вже, скажімо так, завершили виконання своїх обов'язків. Я вже про це говорив і ще раз підтверджую. Звільнення військовослужбовців планується в основному квітень, можливо, кінець березня поточного року.